Угорщина хоче створити антиукраїнський альянс разом зі Словаччиною та Чехією. Про це пише Політіко з посиланням на радника прем'єра Угорщини. За даними видання, прем'єр Віктор Орбан планує об'єднатися зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо і колишнім чеським прем'єром Андрієм Бабішем, чия партія нещодавно перемогла на виборах. Усі троє мають спільну позицію. Вони виступають проти тиску на Москву і закликають менше допомагати Україні. Радник Орбана заявив, що цей альянс буде схожим на союз часів міграційної кризи 2015 року, коли Угорщина, Чехія та Словаччина виступали проти політики ЄС щодо прийому біженців. Політіко зазначає, що такий альянс може суттєво ускладнити європейські рішення про фінансову і військову підтримку України. Польща, яка входила до попереднього Вишеградського блоку, участі у цьому союзі не братиме. Її уряд очолює проукраїнський Дональд Туск.